Давайте розпочнемо, перш ніж ми зайдемо в тему безпілотної авіації. Я вас попрошу дати оновлення по тому напрямку, де ви перебуваєте. Наскільки мені відомо, це Сватівщина. Що наразі там під Сватовим? Адже то були дані про те, що Збройні Сили України там готуються до стрімкого просування. Потім були дані про те, що росіяни надзвичайно сильно наситили цю ділянку фронту своїми військами, в тому числі з числа так званих ВДВшників. Але, ну, тим не менше, ми мали позитивні зрушення на цьому напрямку. Наприклад, селище Новоселівське, яке лежить на трасі від Куп'янська до Сватового, було офіційно відзвітовано, що воно під нашим контролем. А загалом ситуація, от як би ви окреслили все, що там відбувалося? Зараз. Власне, противник чітко розуміє, що йому не вдасться утримати населений пункт Сватове, тому активно готує другу лінію оборони і подекуди навіть почали підготовку вже третьої лінії оборони поза містом Сватовим. Відповідно, не вдалося швидко отримати просування вперед саме в осінній час і ранньої зими. Чому? Тому що були надзвичайно погані погодні умови і оперативне підкидання живої сили сил наступу Збройних сил України просто стало неможливим. Можна було до вихідних позицій доїхати тільки на автомобілях підвищої прохідності військових, так, і на тих, які на гуслі, як кажуть, у військах. Тому контрнаступальні дії, а такі достатньо активні, вони знизили свій темп. Але, незважаючи на це, Збройні сили України, а саме 92-га механізована бригада, продовжувала покращувати своє положення для цивільного населення, щоб було зрозуміло, що це значить. Тобто просування вперед було щоденне. Десь просувалося на 30 метрів, десь просувалося на 100 метрів, що стало передумовою і можливістю для проведення стрімкої операції по деокупації населеного пункту Новоселівського та заняття вигідних позицій для того, щоб потенційно розвивати подальші наступальні дії на Сватове. Також варто зауважити, що противник, розуміючи весь потенціал 92-ї механізованої бригади та в цілому сил безпеки та оборони, що знаходяться на цьому відтинку, почали концентрувати своїх спецпризначенців. З числа вагнерівців мали ми можливість вражати саме ці групи, з числа кадрових військових, як діє противник. Він не застосовує всіх мобілізованих виключно для вчинення ударно-штурмових дій. З числа мобілізованих збираються групи, так би мовити, відчайдухів, які проходять бойове зладження, і потім групами від 10 до 30 чоловік на тому чи іншому напрямку вчиняють ударно-штурмові дії, щупаючи нашу оборону, намагаючись виявити слабкі місця. Отримують достатньо потужно по зубах і відповзають назад. Після деокупації населеного пункту Новоселівського противник намагався відновити свій контроль над цим населеним пунктом, грав в радіогру, це окрема історія, всіх деталей розголошувати не можна, але намагався ввести нас в оману. Командування 92-ї механізованої цей задум розгадало, і в тому місці, де противник зосередився в ударний кулак для того, щоб відбити назад населений пункт Новоселівське, був розгромлений майже вщент. Протягом 4 днів окупант поніс втрати в живій силі більше 300 осіб, в техніці значну кількість танків, артилерійських засобів, легкоброньованих машин типу МТЛБ, а також бронетранспортерів. Що стосується подальшого, для противника дуже важливо поновити своє положення і забрати повний контроль над трасою Р-07 від Куп'янська до Сватова, від Сватова до Кремінної. Але чи вдасться йому це зробити? Точно не вдасться, тому що не просто потужно стоять там Збройні Сили України, а щоденно, як я сказав, продовжується робота по покращенню свого положення. Також противник застосовує додаткові резерви з числа, я б не хотів казати в ефірі лайливих слів, але застосовує спецгрупи, які переодягаються в форму військовослужбовців Збройних сил України. Навіть є ті, які повністю розмовляють без акцента українською мовою і намагаються проникати в оперативний простір Збройних сил України. Тобто це українці? Ні, це не українці, це спеціально підготовлені військові з числа Збройних сил Російської Федерації. Деякі з них
ті, які потрапляли в полон, це представники так званих ЛДНР. Але більшість саме цих груп, вони підготовлені з числа кадрових військових спецпризначення Збройних сил Російської Федерації. Такі групи також відловлюються і знищуються. Чи є в перспективі в противника хоч найменший шанс якось прорвати лінію оборони в районі Сватово? Ні, немає. Що стосується Кремінної, в Креміні йдуть запеклі жорстокі бої, але станом на сьогоднішній день ініціатива повністю знаходиться на стороні Збройних сил України, і також вдалося в декількох напрямках просунутися вперед і покращити своє положення.